Це покупець. Це ваш покупець. Він надсилає вам замовлення. Немає проблем. Ви виготовили товар вчасно. Ваш клієнт задоволений. Але що відбувається, коли клієнт надсилає вам велике замовлення? Ви виробляєте продукції більше і намагаєтесь це зробити якомога швидше, але ваш план руйнується, як тільки на виробництві стається збій. А ваша кришталева куля, як і раніше, каже, що прогноз був правильним, і щоб наростити виробництво продукції, ви змушені зберігати більше запасів та терміново дзвонити постачальникам. Ви повідомляєте покупцю про затримку, і, звичайно, він вже не задоволений і дає вам про це знати. І як результат, ви зберігаєте ще більше запасів. А це ваш фінансовий директор, і вона також не задоволена. Оскільки зберігати запаси дорого, і вона вам про це нагадує. Зараз саме час сказати «стоп» і вирішити проблему. І тут на допомогу приходить DDMRP – планування потреб в матеріалах на підставі реального попиту. Усі ланки вашого ланцюга постачання знаходяться під впливом коливань попиту і покупців. DDMRP має справу зі зменшенням коливань попиту і поглинанням стресу від покупців та постачальників. Навіть всередині вашої компанії за допомогою буферу, оскільки це ваша головна зброя. Буфер – це головний секрет DDMRP. Розміщувати буфери необхідно у правильних місцях вашого ланцюга постачання. Тоді стане зрозуміло, скільки вам дійсно потрібно і коли необхідно робити замовлення на поповнення. Після цього ви можете перейти до визначення розміру буферу в залежності від щоденних витрат, терміну постачання та мінімального розміру партій. Ви можете пристосувати буфер відповідно до ваших потреб у будь-який час. Якщо пріоритет буферу зелений – чудово. Якщо жовтий – час робити замовлення. Якщо червоний – слід звернути на нього увагу в першу чергу. Ви спокійно контролюєте поповнення запасів, виходячи з ваших потреб і замовлення клієнтів, вздовж всього ланцюга постачань. DDMRP працює чітко. За допомогою буферів ваші запаси знаходяться під оптимальним контролем. Раніше у вас було або занадто багато непотрібних запасів, або замало потрібних. Тепер у вас буде все, що необхідно при зменшенні запасів в цілому. Таким чином, ви можете очікувати постачань, як тільки настає жовта зона. І найголовніше, тепер ви можете позбутись кришталевої кулі і припинити робити прогнози, які завжди виявляються неточними. Разом з DDMRP розмір буферу переналаштовується щоденно і автоматично, та встановлюється дуже просте правило для управління замовленнями. Поточний залишок плюс замовлення в дорозі мінус клієнтські замовлення дорівнює доступний рівень запасу буферу. Правило досить просте для розуміння, та всі менеджери мають єдине бачення пріоритетів. DDMRP – це повноцінна методологія планування та виконання, яка складається з 5 кроків. Стратегічне позиціонування запасів, профілі та рівні буферів, динамічне налаштування, планування на основі реального попиту, прозоре і сумісне виконання. Ґрунтуючись на кращих розробках у сфері виробництва, DDMRP найефективніше відповідає на питання, як контролювати ваш ланцюг постачання. Разом з DDMRP ваш фінансовий директор, ваші постачальники, ваші клієнти задоволені. І ви також задоволені.